Друзі, всім привіт! Запрошуємо вас на хокей. Маріупольський айс-центр сьогодні приймає стартовий день турніру Кубок Азовського моря. В нас от-от розпочнеться другий поєдинок першого ігрового дня. Ну і як ви бачите, сьогодні прямо зараз у нас розпочнеться гра між господарями цих змагань. Хокейний клуб «Маріуполь» буде приймати хокейний клуб «Краматорськ». Володимир Чердак, Назар Ружніков, Роман Благий, Олександр Костюков, Микита Мільохін, Євген Лизін, Сергій Твердохлєбов та Віктор Тютченко. Не було гострого добування, можливості для такого добування. Третім темпом атака від Краматорська і знов кидок в площу воріт. І цього разу вже Трифонов шайбу намертво забирає. Бабрусьов щось там тримається за щелепу. Атакує. Передача на п'ятак. Шайба там застрягає, вона все ще у грі. Відбиваються краматорці, але дозволяють супернику продовжувати цю атаку. І кидок від синьої лінії ми з вами щойно побачили. Від Іллі Олендаренка, гравець, який сьогодні вже потрапив до протоколу матчу, але поки що віддає зараз праворуч. Шайба на п'ятаку, Трифонов її притискає пасткою. Ну так, поки що непомітно якоїсь такої цікавої думки. І Трифонов поки що безпомилково в рамках грають. Але і польові гравці команд також дуже часто з бивших позицій по воротах не влучають. Ну і от щойно ми про це почали говорити, як Маріуполь закидає. 1-0 у нас рахунок відкрито. І для Маріуполя на домашньому турнірі першу для команди шайбу закидає Сергій Твердохлєбов. Вболівальниці Маріуполя радіють, радіє команда. Класний розіграш, і зараз Трус виходить з воріт, скорочує дистанцію до буде більш активний пресинг, більш активна робота на п'ятаку. Одна вдало підставлена ключка, і рахунок може збільшуватись, але зараз він зрівнено. Його зрівнено 1-1 стає рахунок в нашому матчі. Ну і в контратаці Краматорськ відзначається. Столяренко на правах капітана сьогодні дійсно був одним з лідерів. І зараз він доводить це і своїм китком. Вихід віч-навіч із Трифоновим. Більше, звичайно, що проблем і більше нагод із реалізації було у Краматорська. Все ж таки в них 12 хвилин штрафного часу було через захисника. Далі передача була на Володимира Чердака. І зараз знов все повторюється, але вже в іншому напрямку. Ну і зараз є кидок від синьої лінії і Трус на місці. Це заочне протистояння воротарське Труса із Трифоновим, воно продовжується. Ну і зараз є кидок, є зупинка у грі. Зараз вкидання було в центральному полі, отож там помилково було зафіксовано прокидання, і в такому випадку якраз арбітри гру повертають до середньої зони на нейтральну позицію. Падіння, вилучення. І це дуже важливий епізод в нашому поєдинку, не дивлячись на те, що нульова реалізація більшості. Є реалізація цього китка від Кирила Афанасьєва.
Мільохін свою нагоду не реалізував.